Надвор'е у п'ятницю 11 кастрычніка. На території Білорусі прогнозується моцний вітер поривами до 20 метрів за секунду. У Бресті без істотних опадків, уночі плюс 7, у день 15 вищий за 0. У Гродні значних опадків не прогнозується, у ночні години 7 з плюсом, у денні 14 тепла. У Вітебську уночі плюс 6, у день 12 вищий за 0, короткочасові опадки. У Могильові ночі плюс 7, невеликий дощ, днем 12 вищий за 0, без істотних опадків. У Гомелі уночі плюс 7, днем 14 з плюсом, істотних опадків не прогнозується. У Мінську ночі невеликий дощ і плюс 7, у день 13 вищий за 0, без опадків. У найближчі дні у столиці, у суботу плюс 15, часом дощ, у неділю 15 вищий за 0, значних опадків не прогнозується. Надвор'я у сусідніх країнах. У Москві плюс 11, в Вільнюсі 12 вищий за 0, у Києві плюс 16, в Варшаві 14 з плюсом. Надвор'я у Західній Європі. У Парижі 18 тепла, Берліні 15 вищий за 0, у Вені 19 з плюсом, Римі 23 вищий за 0.